Президент Парагваю Горасіо Картес звільнив міністра внутрішніх справ та очільника поліції через убивство мітингаря і висловив жаль у зв'язку з загибеллю опозиціонера. Поліцейського, якого підозрюють у скоєнні злочину, затримали. Через новий закон, який дозволяє президентові брати участь у виборах вдруге, в країні спалахнули протести. Мітингарі захопили і підпалили будівлю Конгресу. Щоб розігнати натовп, поліція застосувала водомети, сльозогінні гази і гумові кулі. Внаслідок сутичок одна людина загинула і понад 30 зазнали поранень.